Бельгійська вівчарка Гамбіт вміє виконувати із десяток вправ. Коли чує німецьку від господаря, знає, ці команди обов'язкові до виконання. А ця дівчинка на прізвисько Кобра, титулована спортсменка. У 2020-му стала чемпіонкою України із кінологічного спорту, а цього року готувалася до чемпіонату світу. Проте через російську агресію плани змінилися. Тепер Гамбіт та Кобра разом із господарем Максимом Карнаухом служать у лавах територіальної оборони. Максим тренує собак для ЗСУ, а його підопічні стоять на варті міста. Наразі вони на блокпостах, вони повинні, перша їхня задача була це виявити ворога у темряві, тому що не було тепловізорів, не було спорядження, яке дозволяє людині здалека побачити. А наразі вони на блокпостах контролюють, щоб не провозили заборонені речовини. Аби захистити бойових вівчарок, запорізькі волонтери пошили для них бронежилет другого класу. Ось такий бронежилет вийшов, він з кевлару, є гарна ручка, є те, щоб собака переносилась в повітрі, є кармани. Він важить 3 кг, це не важко, він захищає проти осколка, дуже зручний і гарний. Сконструювала бронежилет запорізька дизайнерка Олена Грекова. Каже, раніше такого досвіду не мала. Ткань, з якої ми шьемо бронежилети, вона тяжеловата для собаки. І з одної цієї – це вже достатній вес. Тобто ми сходили з того, що наскільки можна облегчити общий вес цього бронежилета, але вложити туди все необхідне. Відшили броню для чотирилапого захисника із старого жилета другого класу. Аби зменшити вагу, використали не металеві, а кевларові пластини. Кевлар – це така штука, це спеціальні такі нитки, які зшиваються за допомогою клею чи без нього. Якщо ми кажемо про жилет, там тільки тканина, багато шарів цієї тканини, можуть тримати кулю 9 мм, 9 на 31 мм. Від того пострілу залишаються такі синці, але той, в кого влучили, залишається живий. І у нас був з відстрілів жилет другого класу, це той жилет, який захищає від уламків снарядів та пулі з пістолета ПП. І ми змогли зробити цей жилет за допомогою нашого швейного цеху. На варту у броні Гамбіт та Кобра зараз ходять по черзі. Їх господар Максим каже, для нього вони оберіг. То як рідне дитя, знаєте, з собою, за якого ти дуже хвилюєшся, але воно може тебе підтримати краще, ніж друг. Альона Анталуха, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.